День молоді в нашій країні стали відзначати за 2 роки після створення нової незалежної України. 22 червня президент Леонід Кучма підписав наказ, в якому йшлося про те, що це свято відзначатиметься щороку останньої неділі червня. Чому саме обрана така дата, достеменно невідомо, проте усім ясно, що святкувати є що, адже бути молодим – це… Це енергія, це азарт, завзяття. А потім воно десь проходить, там. Це основний капітал, ну і зрозуміло здоров'я. Ну я що, все може зробити, як не з одною дівчинкою, то з другою. Бути вічно молодим – добре. А що добре? Ну я не знаю, то ж хорошо, да? То ж весело, гуляють собі, розслабляються, все класно. I think that it's amazing to be young because you can explore and travel the world. Боже, переклади. Я думаю, що бути молодим це добре, тому що ви можете їхати вокруг світу. Ну, молодість це здоров'я, це гарний настрій, це позитив постійний, це думка про те, що це буде ніколи не закінчується. І будуть молоді, здорові завжди. Бодрость, здоров'я, енергічність, завжди веселими бути. Це прекрасно. Молодість гарна. Це саме головне, що молодість гарна. Надії на майбутнє, плани, юнацький максималізм. Жити кожної хвилини, радуватися і насолоджуватися життям. Це прекрасно. У мене багато чого робити. Наприклад? Наприклад, їздити на велосипеді. Молодість, вона дарує відчуття свободи. Молодість є молодість, а старість є старість. Здоров'я, красота – це молодість. Сила – це все молодість. Ну, тобі нічого не болить, як старим людям. Ну, можна на дискотеки ходити. Бути молодим – це значить прекрасна перспектива творити, працювати, вчитися і так далі, бо на старості інша перспектива. Це майбутнє наше. Ваше майбутнє? Наш усіх. На жаль, в центральному паркові міста Древлянському на офіційне святкування прийшли в основному люди, які відносяться до суміжних вікових категорій. Дітлахи розважалися на батутах, на дувній гірці, розмальовували статуетки, насолоджувались попкорном та солодкою ватою, а жваві жіночки і чоловіки більш старшого віку чекали, коли пролунають перші такти різноманітних музичних творів у виконанні муніципального духового оркестру, аби відповісти на них впевненими танцювальними па, що активно і робили. Били впродовж години. Щоправда, танцювали юні коростенці і, здається, із великим задоволенням та, на жаль, малою витривалістю. Позначені сивиною коростенці можуть пишатися собою. Вони вистояли до кінця танців. 1-0 на їхній рахунок. Урочистості ж розпочалися, як водиться, з виступу і привітання міського голови Володимира Москаленка. Молодь вклала особливий вклад в розвиток нашого міста. І які б не беремо там наші підприємства, установи, вони будувалися, завдячуючи молоді, вони будувалися молодими людьми, вони вклали свій вклад в розвиток нашого міста. Ми цим пишаємося, що кожна третя людина нашого міста – це молода людина. І що ми не говорили, перспектива за молоддю. І ми в надії на те, що молодь буде розвивати наше місто, що майбутнє саме за ними – це нове виробництво, це європейський підхід до нової якості життя, це бажання згуртуватися. Далі на сцену піднявся народний депутат України Володимир Арешонков. Намагаємось і влада, і всі небайдужі робити все необхідне, то, щоб наші діти, наша молодь, перебуваючи, проживаючи в нашому рідному місці, мали можливості розвивати свої таланти, свої здібності. Тому я хочу побажати нам усім. Нехай буде мир, спокій, злагода в нашому рідному Коростені, в нашій державі. Нехай наша молодь має перспективу, має майбутнє жити в щасливій, суверенній державі Україна і на нашій красивій Древлянській землі.
Зі сцени лунали також пісні у виконанні місцевих артистів. Коли ж на сцену вийшли хлопці із рок-гурту «Firefly», запрошеного громадською організацією «Молодь Північного краю», молоді коростенці підтягнулися до сцени. Спочатку не дуже активно та підтримували виступ гурту. Проте фронтмену «Firefly» вдалося неможливе. Вже на третьому кавері їм підтанцьовували і підспівували. Щодо загального враження від святкування, прикро, що жодна молодіжна організація, клуб, окрім громадської організації «Молодь Північного краю», не взяла активної участі у організації і проведенні свята. Агов, де ви, молоді й завзяті?